В Україні 8. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ворог на Донбасі і далі порушує режим тиші. За попередню добу російські окупанти 7 разів обстріляли українські позиції. Забороненого Мінськими угодами озброєння не застосовували. Атакували опорні пункти військових поблизу Новотроїцького та Новомихайлівки на Донецькому напрямку і неподалік Чермалика та Павлополя на Маріупольському. Наші захисники відбивали ворожі наступи вогнем у відповідь. Втрат серед бійців ООС немає. Немає прогресу. Представники Росії знову відмовилися обміняти українських заручників. Напередодні у Мінську українська сторона пропонувала кілька різних варіантів. Але уповноважені Москви не погодилися, повідомила Ірина Геращенко. Цю ситуацію вже прокоментував Павло Клімкін. Міністр закордонних справ наголосив, у Кремлі не мають милосердя до незаконно ув'язнених українців. Про це свідчить не лише позиція Росії на мінських переговорах, а й ставлення до бранців. Зокрема, ненадання медичної допомоги Павлові Грибу і Станіславу Клиху. Четверо шестикласників отруїлися в одній зі шкіл Одещини. На перерві хтось з учнів розпилив у коридорі перцевий газ з балончика. Під час уроку діти відчули перхоту в горлі, біль в очах та запаморочення. Усіх учнів зі школи евакуювали, 4 доправили до лікарні. Після огляду медиків відпустили додому. Поліція вже встановила винуватців інциденту. 5 людей загинули в аварії на Херсонщині. На трасі між селами Радинськ та Великі Копані не розминулися 2 автомобілі. За попередніми даними, мікроавтобус «Рено» вилетів на зустрічну смугу та врізався в УАЗ. Водії обох машин та 2 пасажири буса загинули на місці. 2 потерпілих з легковика доправили до районної лікарні. Згодом один із них помер від травм. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. У місті Познань на заході Польщі зіткнулися 3 трамваї. 14 людей постраждали. Усіх відвезли до 3 місцевих лікарень. Причини зіткнення з'ясовує поліція і прокуратура. Рух транспорту вулицею, де трапився інцидент, майже відразу відновили. У Литві затримали підозрюваних у шпигунстві на користь Росії. Серед них відомі в країні політичні діячі, зокрема лідер однієї з прорадянських молодіжних організацій Валерій Іванов. Слідство вважає, що вони виконували завдання російської розвідки і намагалися впливати на політичні процеси у Литві. Під час трусу вилучили велику кількість носіїв інформації. Підозрювані можуть сісти за грати на 10 років. Німецькі політики вирішили лібералізувати ринок праці в країні. Уряд затвердив законопроект, який полегшує процес пошуку роботи і працевлаштування для громадян держав, що не входять до Євросоюзу. Про нові правила, які вже назвали революційними, розповість Тетяна Логунова. Я пізніше ще раз до вас зайду. Подивлюсь, чи все гаразд. А Тіна Томе вже понад рік працює медсестрою у відомій німецькій клініці Шаріте. Освіту дівчина здобула на батьківщині в Албанії. Там вивчила німецьку і переїхала до Берліна, уклавши контракт з лікарнею. Було непросто, передусім морально, з багатьох причин. Ти залишаєш рідних, починаєш нове життя, до якого треба звикнути. На це необхідно трохи часу. У клініці Шаріте наразі працюють більш як 100 іноземців. Їх запрошують, щоб заповнити вакантні місця. Власних кадрів у Німеччині бракує. Ми працюємо передусім з країнами, у яких немає дефіциту медсестер чи санітарів. З тими, де навпаки їх більше, ніж треба. Це, до прикладу, Албанія та Мексика. Лібералізувати ринок праці вирішили німецькі політики і затвердили законопроект, який полегшує працевлаштування в країні. Революція на ринку праці – так уже оцінюють законопроект, який сьогодні ухвалив німецький уряд. Він, по суті, відкриває ринок для фахівців з так званих третіх країн, тобто держав, що не входять до Європейського Союзу. Законопроект стосується представників різних професій – від айтішників до електриків. Щоб приїхати на роботу до Німеччини, їм потрібно буде підтвердити професійну кваліфікацію та знання мови. У разі успіху вони зможуть запросити спеціальну візу, приїхати до країни і півроку вже на місці шукати роботу. Німеччина тільки виграє від того, що до нас на роботу приїздять фахівці з інших країн ЄС. Але для економічного зростання нам потрібні і кадри з держав, що позамовляють.
межами Європейського Союзу. На соціальні виплати під час пошуку роботи так звані трудові іммігранти претендувати не зможуть. Цей пункт чітко прописаний у законопроекті. Ми не хочемо імміграції в соціальну систему. Ми хочемо, щоб люди приїжджали і заповнювали робочі місця, а не ставали в чергу за виплатами з безробіття. Щоб нові правила набрали чинності, законопроект має підтримати Бундестаг. Голосуватиме парламент найімовірніше вже наступного року. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. Розкішна сукня до свята безкоштовно. У Вільнюсі запрацювала доброчинна ініціатива для жінок. Литовки діляться ошатним вбранням з тими, хто не може собі його дозволити. Організувала це все мігрантка з Ефіопії. Продовжить Ірина Іванова. Блискучі сукні, вишукані туфлі, яскраві прикраси. Цей шоурум схожий на закулісся модного подіуму. Представлене вбрання і справді дороге, але віддають його задарма, щоб кожна жінка, незалежно від товщини гаманця, відчула себе на свято красунею. Це так доречно, я просто щаслива, мені ця спідниця дуже подобається. Тепер маю, що вбратися не лише на Новий рік, а й на інші свята. Ця благодійна подія вже стала традиційною. Її організувала мігрантка з Ефіопії, яка 2006 року прибула до Литви. Тоді жінці допомагали небайдужі. Цей ярмарок – своєрідна подяка громаді, яка її виручила у скруті. 4 роки тому я започаткувала ініціативу «Подаруй сукню», бо у мене була знайома, яка не могла дозволити собі купити красивий і якісний одяг. А потім я подумала, може вдасться зібрати більше суконь і для інших жінок. Зараз настала пора подарунків, сюди приносять сотні вбрань. А ще в цьому шоурумі працюють стилісти, візажисти та фотографи, щоб кожна відвідувачка відчула себе особливою. Охочих підібрати собі вбрання не менше, ніж охочих його віддати. Я вирішила пожертвувати одяг, який тільки забирає місце в шафі. Він увесь новий і навіть не ношений. Спершу було трохи шкода, але коли я побачила щасливі очі відвідувачок, я сама зраділа, що маю чим поділитися. Цьогоріч благодійний гардероб налічує 700 суконь, 200 спідниць і 300 пар взуття. Такі ж події проходять паралельно в 13 інших містах Литви. І несуть свято в кожен дім, адже щаслива жінка – щаслива родина. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Новорічні гуляння стартували напередодні в Україні. У День Святого Миколая урочисті вогні засяяли на ялинках українських міст. Про особливості цьогорічних святкувань у сюжеті далі. В Ужгороді майже сотня миколаїв зібралися на традиційний марш містом. Організатори розповідають, що це вже 25-й за рахунком. У всіх червоні костюми, святкові капелюхи, білосніжні бороди. Лапайте, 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 лапайте. З 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики. Акція нагадує про те, що свято в Україні черговий раз прийшло. Ми живемо, радуємося всіх, любимо всім і зичимо своєю енергією всій Україні щастя. Порозважавшись біля головної ялинки Ужгорода, рушила далі центральними вулицями. Навідалися і до дитячої лікарні. Як ти себе поводив? Добре? Ага. Для тебе є подарунок. Що тобі приніс Миколай? Я дуже підтримую цю традицію. Дуже дякую, не дивлячись на те, що ми в лікарні, нам сьогодні роблять свято. А в Чернівцях волонтери до Дня Святого Миколая допомагали дітям з малозабезпечених родин. За кошти небайдужих містян зібрали 150 пакунків. Вартість одного – щонайменше 500 гривень. Подарунки помічники Миколая розвозили прямісінько додому. У нас є різні книжечки, залежно від віку ми їх ставимо. Потім, наприклад, якщо це найменші дітки, то ми їм даруємо, наприклад, памперси або ж погрімушки різні, брязкальця. Півсотні святих Миколаїв розважали малечу у Кропивницькому. На головній площі міста облаштували кілька інсталяцій з фігурками символу наступного року поросятами та різдвяну фотозону. Крім того, творчі колективи міста організували для жителів концертну програму. Мені сподобалось, як танцюють різні колективи, світанок. І подобається, як нас тут розважають. Дуже весела атмосфера. Я всім дітям бажаю щастя, здоров'я, щоб у них був довгий рік, багато літ і чисте небо над головою. А у Миколаєві добре святись весь день ходив по місту, завітав у лікарню, був у дитсадках та навіть зазирнув до бібліотеки, щоб привітати малечу. А ввечері в місті розпочалися народні гуляння. Мар'яна Мартин, Ольга Паламарюк, Марина Михайловська, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Наступний випуск готуємо для вас на 9-ту. Дякую, що ви з нами.